У понеділок, 8 серпня, з 9 до 16 години в приміщенні Смілянського управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Михайла Дорошенка, 4, будуть видаватись талони для ВПО на отримання гуманітарної допомоги. Видача талонів триватиме з 8 по 11 серпня. А вже 12 серпня о 16 годині біля будівлі Смілянської міської ради відбудеться видача продуктових наборів від Всесвітньої організації американського фонду World Central Kitchen. Координують процес Смілянська міська рада та українська громадська організація «Воля». Допомога надійшла за сприяння Черкаської ОВА та Черкаської РВА.